Так, абсолютно недоброго ранку, друзі. Вірніше ранку, ну вже день, ну я за звичкою, да, бо це суботній етер. На жаль, є жахливі новини з Одеси. Зараз, я сподіваюся, до нас приєднається Тетяна Пришляк, тому що, в принципі, сьогодні вона в основному складала сценарний план. Ми поговорили, як завжди, перед початком етеру, що трапляється з інетом. Все як завжди. Ну, і тільки це рандомно. То у мене, то у неї, то ще у когось. Подивилися ми відеодайджест, але поки ви ставите вподобайки під етером, і, до речі, можливо, хтось з вас одразу захоче приєднатися до нашого збору на ЗСУ, який на поточні витрати, це не те, що ми там збирали там на щось велике, це учасники проєкту, які перебувають в Збройних силах України, іноді до нас звертаються, тому що треба щось закрити. Неважливо, що там плітоноски, щось, якісь деталі для дронів або що ще. Їм краще знати. От. І якщо у нас є сума, то ми можемо одразу їм її перераховувати, а не влаштовувати этот фестиваль паніки і істерики. Нам терміново треба 500 тисяч. Так, якщо після цього у вас залишається можливість зробити донейт на наш журналістський проєкт, тому що от ми в етері поза етером говорили, що 8 років ми існуємо тільки завдяки вам, і тільки завдяки Роману Скрипіну взагалі ця тема почала в Україні розвиватися. Називається цей донейт «Щирик F-16». Чому «Щирик F-16»? Тому що відкрию вам страшну таємницю, вообще, що Роман взагалі і картини малює, і взагалі от любить займатися от такою дрібною кропіткою роботою, якою я, наприклад, не вмію займатися, бо мене це все бісить, коли воно дрібне, його треба з'єднати. Він зробив модельку літачка. Назар каже, що це на F-16, але менше з тим, це просто приємний подарунок буде розіграний між тими, хто донейтить на журналістський проєкт. Так, поки я чекаю Таню Пришляк, тому що я ж не знаю, що вона там назбирала. Ну як, знаю, але дуже складно коментувати інформацію, зібрану іншою людиною, навіть якщо вона однодумець і працює разом з тобою. З чого я хотів почати? Ті, хто дивився вчорашній етер, ви пам'ятаєте, що там російське ПВО, воно збивало, значить, дрони. Воно збивало дрони удачно, жертв нет і все таке решта. Здається, щось один БПЛА був на Брянщині і 3 на Білгородщині. Так от, як ми і передбачали, в населеному пункті Головчино, прости господі, це на північний захід від Харкова, недалеко від кордону. О, котик з'явився, дякую вам. Недалеко від кордону, значить, ПВО, а власне зенітно-ракетний комплекс «Панцер С-1» був вражений. Ну, виходить, що «Панцерем» збивали безпілотники, як ми і передбачали, да? Ранені 2 воєннослужащих, причому це ж, ну, це повідомлення не наше, да? Тобто це не вигадка, а телеграм-канал Астра, це звідти, з їхнього боку, люди повідомляють, що були поранені 2 воєннослужащих. Ну, шкода, звісно, що поранені. Значит, 4 беспилотника атаковали территорию в районе села Головчино в Грайворонском районе в полдень. Беспилотники взорвались. Беспилотники, в результате чего повреждения получил российский самоходный зенитно-ракетно-пушечный комплекс «Панцирь-С». Мирні жителі, звісно ж, що не постраждали, ну, це, мені, чесно кажучи, по боку. Головне, що я думаю, що в результаті будь-якого вибуху
зенітно-ракетний пушечний комплекс пошкоджений, і його прийдеться принаймні дуже довго ремонтувати. Ну, це до історії, про яку ми вічно вам вранці розповідаємо, що ми з Катєю сідаємо зранку, били удари, все збито, а потім все на наступний день, на через день або через 3 дні з'являються вже якісь підтвердження ті інформації, яку ми отримуємо в такому гарячому режимі. Так. Так, що я хочу сказати? Ну, давайте зверну увагу на чат. По-перше, пишіть, звідки ви нас дивитеся в суботу в день, тому що ранкова географія мені вже, в принципі, приблизно понятна. Тихого всім Привіт. дня. Так, привіт, Саша, вибачай. Да, ну я вже всім пояснив, що це завжди так працює, що от ти можеш поговорити з людиною, все окей, тільки там 11:59 або 7:59 щось вирубається, ламається, і так воно і триває. Ну, давай я вже закончу, я просто з чата почав. Дарина пише: тихого всім дня, Одеса, Сум. Ну, да, тому що це просто кожного разу тебе вбиває. Такі новини. Ольга Іванко, наша постійна глядачка, вітання. Юлія Колодій, Горішні Плавні. Олександра Імерелі, вітання з Франківська. Бачиш, твоя землячка, виходить. Нюрнберг, це не твої земляки вже. Нікополь, це мої земляки. Вітання з Очакова, Олена Іванова. А чого ви так рідко пишете? Ви пишіть частіше, тим більше, що цікаво, як ситуація в Очакові, можете написати, бо сьогодні дуже багато уваги буде приділено півдню. Ну, а ми ж просто отримуємо інформацію, там Очаков обстріляний, а цікавий погляд людей, які перебувають, власне, в населених пунктах, які піддаються обстрілам. Так, Мукачева, привіт з Житомира. Тут, звісно, є питання, але ладно, дякуємо. Вітання зі Львова, Київ, Батурин, Чернівці, Львів, Ізраїль з нами, Дніпро теж з вами, з Ізраїлем. Так, і вітання з Бірмінгема, Одеса. Ну, давайте до Одеси і перейдемо. Я пропоную тобі далі керувати, бо ти збирала матеріали. Дуже погані новини. Так, я збирала матеріали, бо цілу ніч була в дорозі і на зв'язку, і фактично збирала по хронології, як це все відбувалося. Цілу ніч росіяни здійснювали чергову терористичну атаку проти цивільного населення Одеси. Ворожий ударний дрон влучив в багатоповерхівку, один під'їзд зруйнований вщент. Станом на 5 ранку було відомо про одного загиблого чоловіка, ще 7 людей отримали поранення, серед них 1 дитина. Серед постраждалих жінка, вона в середньому ступені важкості в лікарні, 3 людей з чисельними пораненнями госпіталізовані, серед них 26-річна дівчина у важкому стані, інші 2 в стані середньої важкості. Лікарі роблять все можливе. 3 людям, включаючи 3-річну дитину, медична допомога надана буде. Пошуково-рятувальна операція тривала, під завалами перебували люди. На місці працювали рятувальники, поліція. Поліція допомагає постраждалим, документує наслідки атаки рашистів. Згодом, вже ближче до 6-ї, стало відомо про 2 загиблих. І знову повідомили, що під завалами можуть перебувати люди. І це просто жахливі відео. Це відео нічні, після того, як сталося все. Ну так, інформація, яку ти зачитала, це інформація станом там на якусь годину вночі, далі що воно все в динаміці завали розбирали, але ви бачите. От, до речі, знову таки, що я хочу сказати, що якщо у вас є можливість, я все розумію,
в мене теж нема грошей на іншу квартиру, але якщо ви живете в панельках, то вони жахливі по своїй суті, тому що якщо ви бачили влучання дрона в 9-поверхівку в Дніпрі, вона цегляна. Ну, різниця дуже величезна. Ну, тобто, у нас також трагедія, загинули люди, але було зруйновано лише 2 квартири, тому що вона з цегли. А панельки вони складаються просто як конструктор. І ну я ще раз нагадаю про 14 січня минулого року в Дніпрі ракета Х-22 і знищений повністю під'їзд, а другий там ну фактично теж знищений. Єдине, що він встояв, слава Богу. Але панельки це просто жахливий витвір архітектурний, і я думаю, що якось. Людям, які планують наступні житлові комплекси, треба змінювати цей підхід. Він, в принципі, і так уже змінюється, тому що, знову таки, я просто вже закінчу цю думку з приводу панелек. Коли по Дніпру ударили ракетою «Іскандер», я вже забув, яка з них балістична, яка крилата, М, виходить, балістична, ну, яку ми не можемо збивати. Ну, принаймні поки що, поки не поставили там патріоти навколо Дніпра. Коли вдарили по СБУ порожньому, там одна ракета влучила в будівлю, причому що влучила вообще в боковий відхід, там де сходи, знаєте, зазвичай в таких державних установах. Коротше, просто зруйнувала цю штуку. А друга ракета влучила в новий житловий комплекс, який побудований цим способом, боже, як, ну, залізобетон, виходить, да? Моноліт, так? Монолітний бетон, Моноліт. правильно, дякую, Таня. Вот. І я на наступний день поїхав подивитися, і я просто здивувався, тому що це ай-яй-яй, не смішіть наші іскандери, це от такий страшний іскандер, який зруйнував 3 поверха на горі будинку, а на 4-му встояли вікна навіть. Ну, тобто вікна навіть не розбилися. Ну, тобто це абсолютно інший спосіб, ну і нижче теж все було окей. Абсолютно інший спосіб побудови житла і, ну, на жаль, ми нічого не можемо зробити, тому що у всіх нас... Я от сам зараз віщаю з квартири з панельного будинку. От. Але, ну, коротше, просто треба розуміти, що при влучаннях, і це ж не ракета була, а шахет, при влучаннях, на жаль, це все складається просто, і наслідки можуть бути такими жахливими, як в черговому місті, тепер в Одесі. Так. Панельні будинки, це наскільки там їх будували? Тимчасові ці житлові масиви будували панельні, які мали за 30 років розбирати і викладати ними бетон дороги. Я це пам'ятаю з дитинства. Коли комунізм настане, от тоді якісь другі дома мають бути. Але в нас, на жаль, настала війна, і оцей будинок, 18 квартир, повідомив Кіпр, зруйновано. І вони стали такою братською могилою для жильців цього будинку. Дивися, є оновлена інформація, але давай послухаємо Брачука, тому що він одразу після 6 ранку він записав своє звернення. Я його не слухала, але давай послухаємо. Слава Україні! Щирі співчуття родинам загиблих, щонайшвидшого одужання усім постраждалим. І котре нагадування про те, що необхідно дотримуватись правил поведінки під час повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та рідних. Чергова ворожа терористична атака. І це черговий привід нам не просто до ненависті. Вона вже давно зашкалює, помста наша є і буде холодною. Чергове нагадування, що лише разом ми можемо здолати цього звіра. Звіра, який прийшов до нас із пекла. Для того, щоб здолати, треба бути єдиними. Вбивати ворога, і для цього, хто не вміє цього робити, подавати набої тим, хто цю роботу виконує щонайкраще. Пам'ятайте про це. Тільки разом.
Бо війна не десь там далеко, війна не десь на Сході, на Херсонському напрямку, на Запорізькому, на Куп'янському. Війна, вона поруч. На жаль, вона сьогодні серед нас. Ну а щодо росіян, скажу лише одне. Я хочу, щоб до кожного з них, від маленького, що сьогодні ще народиться або народиться завтра, і до найстарішого, кожної ночі приходили, перш за все, наші діти, загиблі дорослі, наші воїни, які віддали своє життя на вівтар нашої спільної майбутньої перемоги. І дивилися їм в очі, і дивилися їм в душі. Хоча про що це я? Які душі у росіян? Наша помста буде холодною. Конкретні справи, конкретна робота, і буде результат. Ми переможемо. У нас немає іншого шляху, іншого виходу. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Так, Розумію настрій Сергія, коли отут біля мене лягло, пам'ятаєте історію, 29 грудня пологовий торгівельний центр, ну, з вікна видно. Ну, настрій був приблизно такий. Єдине, що я погоджуюся з ним, що ну, про які душі росіян ми говоримо. Вони, навіть коли до них прилітають, вони дивляться це, як, знаєш, як якесь кіно або футбольний матч. Ми це от говорили на етері поза етером з Романом. Вони як коментатори, знаєш, там. О, смотри, БПЛА полетів. Ого, бахнуло. Так, оце, до речі, знаєш, тут у нас просто є дві історії та, сьогоднішньої ночі. У нас і у них. І треба звернути увагу, Шунечка, а ну давай там наступні фотографії, як спрацьовують наші всі рятувальні служби, які одразу виїжджають на місце, ДСНСники, кінологи, поліція, медична служба. Одним словом, всі і люди, місцеві жителі, які теж ну, допомагали, ну, принаймні намагалися не заважати. І очевидці жильці того будинку, і друзі рідні, які вказували, що там є їхні знайомі чи рідні, які не виходять на зв'язок. Тому так, ну крім того, що в нас вже є, як правило, звичка, що на місці надають людям психологічну допомогу. Ну, Пишуть, так. що по неї звернулося вже понад 50 людей. Оперативно розгорнули пункти обігріву. Тут чуєш, тут я втручусь, вибач, будь ласка, переб'ю, бо другі мої активності робочі, вони якраз от пов'язані з мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги. І я ще раз хочу наголосити для тих, хто в Одесі. От у нас там глядачка Дарина пише: в Одесі русня вбила половину сім'ї, батько... Так, воно ж все біжить. Батько з другою дитинкою вижили, ще двоє загиблих, розбір завалів триває. Я от вам просто скажу, що як це працює. Це ж просто працює вже на практиці, коли люди вирішують свої, ну, перші, ну, у тебе нема квартири. Ну, тобі треба десь мешкати. Коли люди вирішують оці перші побутові речі, потім доганяє менталочка через там 3 тижні, через місяць, через 2. Це от як було з будинком на Перемозі, як було з гуртожитком тут на другому проспекті, не буду називати. Ну і це вже просто практика визначена, що за 3 тижні, 2 місяці у людей починаються психологічні проблеми. Тому я просто ще раз прорекламую, тому що це допомога безкоштовна і реклама теж безкоштовна. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, більше 120 штук працюють в усіх містах, в тому числі в Одесі. Звертайтеся, далі вас переправлять. Спочатку надається перша кризова допомога, далі вас переправлять іншим спеціалістам. Це дуже важливо, про це мало говорять, і це важливо, тому що люди бояться звертатися до психолога, тому що я зовсім сама можу справитися, ла-ла-ла, ніхіра. Так воно не працює, особливо, якщо ви потрапили в епіцентр от такої трагедії, як в Одесі. Все, я замовкну.
Так, коли потрапляєш в епіцентр, але ну, ми не в епіцентрі з тобою, але мене це так само болить і так само десь воно на твоїй психіці і на менталочці воно відкладається. І ми розуміємо, що це вже далеко не перший і, на жаль, напевно, що не останній удар нашого довбанутого ворога. Так, і вже зранку стало відомо, що знайшли ще одне тіло в Одесі, передає кореспондентка Радіо Свобода. Кількість жертв атаки зросла до 3. І там Шуня 22-23, давай встиг покажемо. Одне це вже відео від ранкове. Радіо Свободи. Да, Так, це а ранкове. друге, так. А друге Звуть Сара. Ми чекаємо, коли розкопають нашу сестру з 3-місячним сином. Чоловік і дитинка, старша донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу. Так, Кіпер, Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, написав, що завтра в Одесі та області оголошено траур. Пошукова операція досі триває, висловлює щирі співчуття тим, хто втратив близьких. Ми теж висловлюємо щирі співчуття. Ну, такі фотографії, це просто розривають серце і душу. Просто запам'ятайте, от як спрацьовують наші служби, і порівняйте з тим, що ми покажемо далі. Там ще було відео, ну, звичайно, це такий, знаєш, сміх крізь сльози. Рятувальники дістали з підвалу п'яного чоловіка, якогось бомжа, який жив в підвалі. Його п'яненького дістали, врятували, там, витягнули. Це. Ну, Але це да. так. Якби не було загиблої дитини 3-місячної, то можна було би і поіронізувати, але тут не до іронії Так. зараз. І Так, поранені маленькі діти, і вагітні. І вагітна жінка. Так, ну і що, Харків також піддавався атаці БПЛА нічній. Є журналісти от Суспільного Харків виїжджали вночі на місце ураження одного з дронів. Репортаж. Гудит, как мотоцикл гудит. Набирает скорость, ну, все больше. Ну, понятно, что уже прилет. Изначально казалось, что в дом. Она начала сыпаться, окна, все такое, шифер летит. Потом выбежал, смотрю, машины 4 горит. І одна з них ваша. Одна вот моя. До будинку, ну, 15 метров. О 12 ночі росіяни здійснили удари шахедами по місту Харкову. Один з ударів був по території Шевченківського району, по цивільній забудові, а саме у дворі звичайного спального району був удар шахедом. Від удару пошкоджено 4 автомобілі, там до 10 гаражів зазнали пошкоджень, були пошкоджені, також вибиті шибки вікна в декількох десятках квартир, будівель, які знаходяться поряд. Це цивільна забудова, спальний район, 5-поверхові будинки навколо. Станом на зараз інформації про постраждалих чи загиблих осіб немає.
бачите, в Харкові обійшлось без постраждалих. Уже добре, хоча що тут доброго після того, як ти подивився ці руйнування. Ну, але що ж. Так, Ага, от Дарина з Одеси пише, дякую за інформацію, каже, там зараз наші ППОшники збирають гроші для допомоги. Я, от, до речі, ж постійно говорю в етерах, що дивіться, практично в кожному, ну, принаймні в таких містах, як Харків, Дніпро, Одеса, великих, ну, які постійно піддаються ударам, є окремі збори на ППО. І це якраз от вкладання ваших коштів в вашу ж безпеку безпосередньо. Якщо ви знаєте, хто ці люди, от в Дніпрі, наприклад, цей стендап-комік, артист Даня Білий збирає на Дніпровську ППО. Ну, я знаю людей, які знають його, я йому довіряю, я іноді туди скидаю там якісь кошти, які виходить скидати. Це вкладання грошей безпосередньо в вашу безпеку. І Правда. Таня тільки що підтвердила це, тому що це правда. Якщо після таких новин, я думаю, що у вас має виникати відчуття відплати. І якщо ви не в Збройних силах, то відплатити ви можете от, зборами і донейтами на Збройні Сили України. У нас є наш фонд на ЗСУ. Ви вже туди накидали 30 750 гривень, бачите. Це на поточні витрати військовослужбовців Збройних сил України, коли вони до нас звертаються. У нас, по-моєму, 3-4 там захищають нашу країну. Якщо після цього у вас є можливість задонейтити на наш проєкт як журналістів, то, будь ласка, от біля мене Щирика в 16, ну, вже про літачок розказувати не буду. Майже 60% потрібної суми зібрано, там, да, треба 300 тисяч, ну, вже як виходить, спочатку давайте на ЗСУ. Тут, до речі, ще одна штука, пишуть, Ішуня, який випускає цей етер, нам допомагає, надає інформацію прямо в режимі онлайн, що одна з ракет Х-35 не долетіла до території України та відпочиває в полях Краснодарського краю. Ну, це ж вже не в перший раз, в принципі. Ми на тижні говорили про те, що намагалися вони зробити чергову ракетну атаку, коли 3 Ту-95 вилетіли, значить, стрілять. Перший стрельнув, із ракетою щось случилося, і вони такі, ладно, тоді відкладемо це все діло і повернулися в район дислокації. Атака не вдалася, тому це вже далеко не перший раз, але таке трапляється. Да. Ну і це нам, звісно, це зловтіха і приємність просто читати такі новини. Так, далі у нас є... Таких новин, дивися, я ще тут доповню тебе, тому що Кіпр теж у своєму, так, коли то він 50-ті, він в своєму зверненні написав, що нам потрібно більше ППО від партнерів, потрібно посилювати український щит, щоб додати захисту нашим людям від російського терору, більше систем ППО, більше ракет для ППО – це те, що зберігає життя. Ми це і так з вами розуміємо, просто не втомлюємося нагадувати, що основне наше завдання – це підтримка зборів для наших захисників, для сил оборони, а також для протиповітряної оборони. Ну, Зеленський же на цій прес-конференції сказав фразу, що, друзі, якби у нас було ще плюс 10 патріотів, цих комплексів, ситуація кардинально би, ну, якісно змінилася. По-моєму, так прозвучала фраза, зараз не готовий, я просто пам'ятаю цифру. 10 патріотів і таких трагедій, як в Одесі, очевидно, ну, зрозуміло, що патріотам по шахеду ніхто стріляти не буде, але, ну, таких трагедій було б однозначно менше. Скільки ракет там прилітає, там, Краматорськ, Покровськ, Костянтинівка, Дружківка і решта міст на Сході. Та сама Сумщина, яка от обстрілюється кабами. Каби, вони ж звідки вилітають? З літака, а літак підлітає. А літак можна збити. І це вже було продемонстровано минулого року.
Ще раз нагадаю цю історію. 13 червня, здається, коли цілу авіагрупу просто знищили якимось блукаючим патріотам. І потім вони там заткнулися на довгий час. Так що, так. Так, ну вони можуть заткнутися, але тимчасово. Звідки вони оце гімно іранське запускали? Ну, очевидно, що з Чорного моря, бачите, і, напевно, це відстань якраз і скорочує шанси збиття. Бо я думаю, що я не знаю, я не Одеський мобільний- ППОшник, тому я тут не буду говорити. Ну, це вічна тема. Ми з Чауда і Приморська-Ахтарськ. От ці два об'єкти, звідки Да. вони це гамно запускають. Так, тому прикордонню не солодко з таким сусідом. Сумщина сьогодні теж була обстріляна, як і, в принципі, кожного дня. Уночі і зранку росіяни здійснили 11 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 34 вибухи. Обстрілів зазнали Миропільська, Краснопільська, Тростянецька, Великописарівська, Шалигінська, Есманська, Свеська, Зноб-Новгородська, Середино-Буцька громади. Миропільська громада. Ворог бив з мінометів та артилерії. Тростянецька здійснив удари БПЛА. Шалигінська громада – обстріл з міномету. Великописарівська росіяни вдарили із граду та артилерії. Свеська громада – ворог здійснив удари кабами, 2 вибухи. 4 міни росіяни скинули на територію Зноб-Новгородської громади. Артилерійський обстріл, 3 вибухи було в Середино-Буцькій, Есманській громаді, мінометний обстріл. І Краснопільський теж зафіксовано 3 вибухи з мінометів. Тобто це всього, з чого вони можуть шмалити. Ну, ми показували на тижні сюжет про прекрасних жіночок, соціальних спеціалісток якогось відділу департаменту, які працюють, допомагають літнім людям от, в прифронтовій зоні. Вони там ділились враженнями. Хто хоче, хто не дивився, можете піти на Суспільне Суми, подивитися. Так, Тетяна щось зависла? Не зависла? Що відбувається? Ага. Ні, що мене верне. Тетяна красива, звісно, але дивитися на її Sorry. зависло, розвисла. Так, ну дивіться, як Я не підсумок, знаю. давайте. Та все, ну що ти не знаєш? Ну просто так працює інтернет. Ну, все ясно, понятно. Не треба тут вибачатися. Вигребемо якось. Підсумок всієї цієї історії від повітряних сил у ніч на 2 березня противник атакував 3 керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-35 з тимчасово окупованої Херсонської і Донецької областей та 17 ударними дронами. Я перепрошую, у мене просто от з числівниками вічна проблема. 17 ударними безпілотниками типу «Шахет». Бачиш, я помилився. Райони пусків Приморсько-Ахтарськ і Балаклея. А ні, ми з Чауда цього разу. Тварі. Я останній раз в Криму якраз був отам от. Ні, чекайте, я був в Балаклаві. Балаклея, Крим. Що за Балаклея? Ну, менше з тим, результати ви бачили. Збили 14 шахедів, але один наробив великої біди в Одесі, і один, бачите, пошкодив багатоквартирний будинок в Харкові. І знищив людям майно, на яке вони збирали. Балаклія. Це, по-моєму, хтось, коротше, з повітряних сил трошечки помилився в своєму повідомленні, тому що, скоріше за все, це була Балаклава. Вже не перший раз оттуда запускають. Ну, менше з тим. Це не так важливо, в принципі, ці одруківки. Балаклея, да, Янукович, це Харківська область, правильно ви пишете, статті 132, а в Криму Балаклава. Ну, але, я ж кажу, ну, помилилися, менше з тим, ну, таке буває. У всіх є одруківки, ми теж можемо щось ляпнути, щось не те. І у нас є
загальні бойові втрати противника, да? А де вони є? І тут чи знову зависли? Знову зависли, понятно. Загальна кількість хороших русських, але ми вже знаємо, що це хороші русські і мертві, і поранені, 415 640 і плюс 960 за добу. Ну, все ці цифри, ви ж розумієте, що вони приблизні, плюс 14 танків, 29 бойових броньованих машин. І такими темпами за місяць вже буде 13 тисяч бойових броньованих машин. Прикиньте, якщо їх поставити від Владивостока до Бреста. Я думаю, що дотягнуться. Ну, а може ні. Плюс 47 артсистем, на секундочку, багато. Плюс 3 РСЗВ, плюс 5 засобів ППО. Плюс 1 літак. До речі, да, вчора ще один літак. Сушкопад, літакопад в російських силах вбивств продовжується. І це прекрасно, але тут, знаєте, тут треба розуміти, там, ну, і ще 61 автомобільна техніка цистерни і плюс 6 спецтехніка, то таке, 35 БПЛА. Щодо цього збитого літака, ну, ми можемо радіти, і ми радіємо, да, тому що це нормально, це ще знищений один засіб ураження цими їбучими кабами. Але, ну, треба розуміти, що, от, судячи зі статистики, Танька повернулася. Судячи зі статистики, що, ну, таких штук у них багато, і знищувати їх ще і знищувати дуже довго. І, на жаль, вони наносять ураження, і наносять ураження вони як військовим, так, на жаль, і цивільним об'єктам, і цивільним в прифронтовій зоні, і просто вбивають українських громадян. Тому радіємо кожному знищеному літаку, але розуміємо, що вони несуть велику небезпеку. Так, Саша, мене тут політ стрілюється. Та йопсель-мопсель. Вибачте. Ну, повтори Вибачте, фразу, мене- тому що нічого було непонятно. Крім так, Саша. Так, в мене тут, виявляється, проблеми були в провайдера, перейшла на мобільний, зараз знову переключилася, ніби все нормально. На Донеччині теж є наслідки російських атак. 17 ударів по житловому сектору, 1843 удари по лінії зіткнення. Армія РФ вела вогонь по 10 населених пунктах, били авіабомбами, ракетами С-300, артилерією. На Торецьк Росія кинула керовану авіабомбу КАП-250, яка не розірвалася, та обстріляла місто з артилерії. Руйнувань зазнали 11 приватних осель. Та у Сіверську окупанти поцілили в приватний будинок, поранили 2 цивільних мешканців. Цього 4-й ворог накрив артилерію село Берестки Курахівської громади. Поранено людину, пошкоджено приватну оселю. Що про жертв інформації, на щастя, нема. Ну, Донеччина, там ледь не щогодини щось стається. Так, ну давай, ти там підготувала оперативну інформацію, там вижимка, щоб не читати цю всю велику простиню, основне. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення, ворог завдав 9 ракетних та 100 авіаційних ударів, здійснив 161 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Російські окупанти вчергове атакували Україну, ну, задіяли 17 БПЛА, про це ми розказали, 14 було знищено, але бачите, на жаль, трагедія в Одесі і удар по Харкову. В зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів, а що це вони там розслабилися, ну і хорошо. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 14 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області та Білогорівка Луганської. Бахмутський напрямок, 8 відбитих атак противника в районі населених пунктів Богданівка, Іванівська та Андріївка. Це, от, звісно, завдяки війні
ти просто вже вивчаєш географію, тому що ти розумієш, що отут Бахмут, отут цей населений пункт, отут цей, і ну, раніше такої потреби не було, на жаль. Авдіївський напрямок, 24 атаки ворога в районі населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. Власне, з півночі на південь. Так, що там далі? Продовжують стримати ворога сили оборони в районах Красногорівки. Там, до речі, я мушу вибачитися перед глядачами, трошечки вступили ми ногами в сметану, тому що коли говорилося про те, що Збройні сили оборони України зайняли Красногорівку, це село, а не місто. Ну, те, що я ділився своїми враженнями про дітей з Красногорівки міста, це, ну, якби це просто мої враження, яких ми знімали там з 15-го року і бачили на власні очі, як вони росли. Але Красногорівка, це йшлося про селище на Авдіївському напрямку, а не місто. Так, що там далі? Оріхівський напрямок, це вже Запоріжжя, ворог наступальних штурмових дій не вів. Зона відповідальності ОСУ, Одеса, Херсонський напрямок. Ну, теж дій не велися, сили оборони продовжують утримати позиції. Ну, от такий от підсумок з півночі на південь ми пішли. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному району зосередження військової техніки і, можливо, оті от багато машинок і цистерн з паливно-мастильними отам і були. Ну, скоріше за все, не знаю. 3 пункти управління, склади боєприпасів. Та одного неназваного пункту, це любима фраза Супрун, нема такого. 3 пункти управління та 3 склади боєприпасів. Фух, багато букв, звісно, я тільки що зачитав, але це наше життя. Так, такі наші реальності. Ну що, тепер про, як то кажуть, хліб відданий, закон бумеранга, який ніхто не відміняв. Вчора, значить, там на болотах був вой, ну, навіть просто згадаємо, про це не будемо говорити, в зв'язку із похоронами Навального, це просто І музика із дослідження. Термінатора. Я читав, музика із старого Термінатора там була на похоронах. Коротше, ліхтарики, сніжки, фонарики, знаєш, упосліджена не до нації, не до людей, ну, викрики «Нет войне, Путин убийца» и «Украинцы хорошие люди». «Украинцы хорошие люди». Очень спасибо. Дякуємо. Ми знаємо, так, ми знаємо, дякуємо. Ми знаємо, що ми У мене хороші. Ми є одна відома журналістка, яка народилася у Львові, от, і коли переїхала в Київ, то ну, давно це було. Вона дуже дякую, перекладала як «очень спасибо». Так, ми будемо ще кращими без вас. Абсолютно. Ну так. Отже, прилетіло. Да, прилетів, не долетів, ймовірно, безпілотник. Там 2 Петербурзі. версії. Або безпілотник, або це ПВО, яке збивало безпілотники, трошки схибило, скажімо Ну, так. Коротше, знаєш, що офіційна влада не говорила про дрон, просто назвала подією, але очевидці казали, що чули звук дрону, от, і пошкоджено 15 квартир, постраждалих немає. Означають, Ну, що ліквана нафтобаза ручні постраждалих, дії. розумієш, постраждалих немає. Ми ж не знаємо і підтвердити інформацію або спростувати не можемо. От бачиш, я з чого почав етер, з того, що вчора ми з тобою говорили про безпілотники над Белгородщиною, які збивали, а виявляється, їх збили панцирем от, ПЗРК. Ну, це вже сьогодні підтвердили. Тому ми не знаємо, там є постраждалі чи немає. Там є нарізка відео. А, ти повернулася? Так, Чи давай. що? Ага, так.
Вон люди стоят. До хрена скорых. Ну, короче, у этих двух домов нет света. Вот у этих вот. Короче, жесть. Просто. Есть что-то, видимо, может быть, просыпался. От бачиш, до речі, постраждалих немає, але до хрена скорих стоїть. Ну, Да. можливо, вони просто Чого приїхали не за стоїть? викликом. Я цього не виключаю, до речі, що ну, це ж для нас уже буденність. От, і пригнали туди там що-то 18 швидких чи скільки там. От, але ну, зверніть увагу, що постраждалих немає, а швидких багато. Це вечірні вже, да. Так, це після удару самого тут. Після хлопка. Давай называть Хлопка. вещи правильно, когда они случаются Тут полдома в разнесло. Ленинграде. БПЛА Що упал. случилось? БПЛА, беспилотник. Це О, це сам фотографії. момент вибуху. Ні, це відео і сам момент, це з якоїсь камери спостереження. Та. Тут сам момент. О. Ну, хз, що це було, коротше кажучи. Щоб там не було, воно бабахнуло. Просто ще, знаєте, Олександр Чіш, майстер нюансів. Каже, БПЛА упав. Що? А, тут У видно нас вже силует. кожна дитина і бабуля на лавці знають, що таке БПЛА. Що ти От, кажеш, що не видно? Ну от, тут же видно силует навіть. Де? Ну, і чий це силует? Може, тобі на великому екрані. І що ти скажеш? Експертна оцінка від Силуета. Шуні нашого. З Енергодару, Давай. експертна думка. Ну, з крилами щось. Щось з крилами. крилами. Ну, значить, скоріше за все, БПЛА такі. Ну, можливо, його збивали, і він уже впав, так би мовити. У нас же ж нема звички по житловим будинкам стріляти ракетами циркон. Третій або четвертий. Ну, під'їзд. слухай, ми ж теж з тобою не збиралися бути експертами у всіх цих ракетах і цих всіх, ці всі дряні, що літає. Мимоволі. Так. Це правда. Так, Так, що от там? просто зверніть увагу, що це сталося вночі і тільки над ранок. Ну там всі коментарі. В нас же зразу загороджують місце, всі екстрені служби. Ну, ясно, що вони до цього не звикли, рукожопі, але доведеться звикати. Очевидно. Давай, Я нагадаю, і власне сам. давай далі, Довочі- Шуня, показуй. Угу. Ну так, слухай, що там вони заявляють? Заявляють офіційно. Повреждены стекла как минимум 4 квартир. Ну, на відео ж очевидно, що далеко не 4 квартири. Ну, как бы вот тут, да, фотография, вот этот, нет, стоп-кадр, верни, 4 квартири. Ну, очевидно, що експертна оценка з Енергодара, Шунічки, який видає цей етер, правдива відсотків на 99, бо якби була ракета, все-таки ми з вами вже знаємо і розбираємося, що ушкоджень було би набагато більше, ну, але вони, звісно, ну, що, ну, піздюки просто, знаєш. От вам. Ну, я просто не знаю, чи вони зрозуміють. Бо вони ж скажуть, от Просто- хахли виноват. Ну, как би там же Просто- ж причинно-наслідкові не відстежуються. Так, вони ж кажуть уламки, ну ми навіть тут, сидячи, от такі всі експерти, троє і Шуня, найголовніший з Енергодара,
Сказав, що силует видно. Це не уламки. Але що було ціллю, можливо, ймовірно, безпілотника, це нафтобаза поруч із Ржевським військовим полігоном. Ручії називається цей район. Тікуть ручії. Так, я теж згадала оце. Весна, так. Ну, хай тікуть ручі. Жодної, навіть ніде не тьохнуло. Ну, злорадство мене просто переповнює. Хотілося б побільше. Так, давай тепер до офіціозу, до нашого друга, голови уряду Нідерландів, який вчора був у Харкові з Зеленським. Марк Рютте. Підписали двосторонню угоду про безпекове співробітництво між Україною і Нідерландами. І, за словами Зеленського, угода передбачає надання Нідерландами 2 мільярдів євро військової допомоги у 2024 році та подальшу оборонну допомогу протягом наступних 10 років. І ми пам'ятаємо, що Нідерланди в особі Марка Рютте є одними із головних адвокатів надання Україні F-16, і вони вчора в Харкові, що дуже символічно, відвідали українських захисників, які проходять лікування після поранень. Подякували за службу, за те, що робите, і вручили і пораненим. Шуня, а там скрізь музика, так? На жаль, так. Так? Ага, бо він там ще спілкувалися, вони обидвоє, із пораненими бійцями. Зеленський вручив нагороди. Так само до вручення нагород приєднався і Марк Рютте. Вони вручили нагороди пораненим бійцям, а також, я так зрозуміла, що жінкам, які військові медики. Ну, Нідерланди, що я тут можу сказати? Нідерланди якраз взагалі розуміють усі ризики, небезпеки і допомагають чим можуть. Просто треба розуміти, що Нідерланди – це не Сполучені Штати, і у них нема 60 мільярдів на допомогу, але роблять те, що можуть робити. Авіаційна коаліція, якраз це ж історія про Нідерланди, вони локомотивом просто виступили, так що якби і молодці. Тут звернув увагу на чат. Веселий Волк пише: давайте так, 4 квартири – це хлопок, більше квартир за 4 – це вибух. Хорош, молодець, хороша шутка, мені понравилося. Так. А коли тривожна ще ж. Ну, тут треба, знаєш, досліджувати цю тему, як вони реагують на все, бо іноді це дійсно кумедно. Коли горить виглядає. холодильник. Пам'ятаєш, Саш? Там було відео якесь, і коментує: горить холодильник, каже, в Пітері десь. Да. Коли горить холодильник, тоді тривожно. Да. Менше з тим, давайте, друзі, так. Довго ви щось, я бачу, не поповнюєте оцей фонд на Збройні Сили України. Так, тепер у мене чи що? Проблеми з інтернетом? Ні, все добре. Ні, все добре. Є, да? Довго ви не поповнюєте, зробіть, будь ласка, хоча б 31 тисячу, а краще до кінця етера вийти на цифру в 35 тисяч гривень. Це сума, яка буде передана військовим на ті потреби, які вони визначають самі. Нема тут про що говорити. Якщо у вас є можливість задонейтити на журналістський проєкт і добити до, о боже, скільки там сліпендя, 100, ну щоб стало, коротше, 180 тисяч, да. 180 тисяч буде теж непогано. Ми вам будемо вдячні. Все це можна зробити. Поки ми послухаємо Володимира Зеленського з його вечірнім зверненням. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні ми в Харкові. Візит Марка Рютте, прем'єр-міністра Нідерландів. Разом з ним відвідали наших воїнів. Хлопці відновлюються після поранень. Мав честь подякувати їм, відзначити державними нагородами. Я вдячний кожному лікарю, усім нашим медичним працівникам, які рятують життя.
це найпочесніша робота. Разом з Марком пройшлися Харковом, місцями влучань російських ракет, звичайні будинки розбиті, зруйнована міська інфраструктура. Важливо додати Харкову безпеки. З усіма лідерами працюємо, щоб посилити ППО і тут, і для інших наших міст. Світ має такий потенціал і потрібна достатня спільна рішучість, щоб російський терор програв. Сьогодні є новий пакет військової підтримки для наших воїнів від Нідерландів. До речі, Нідерланди активно допомагають нам із ППО, із коаліцією F-16. В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі. І цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських літаків, від їх ракет. Головком Олександр Сирський, командувач повітряних сил Оліщук, міністр оборони Умєров провели спеціальний військовий брифінг для Марка Рюте щодо ситуації на фронті зараз, щодо наших можливостей в активних діях та у захисті на конкретних напрямках. Звичайно, говорили і саме щодо Харкова. Я вдячний за готовність Нідерландів допомагати і надалі. Підписали з Марком двосторонню безпекову угоду між нашими державами, безпекові гарантії, безпекове співробітництво. Це вже 7-та така безпекова угода з партнерами, сильна угода, і є конкретний обсяг військової підтримки на рік – 2 мільярди євро. Є всі деталі нашої спільної роботи і в оборонній сфері, і в політиці, і для досягнення справедливості. Нідерланди підтримують необхідність створення спеціального трибуналу щодо російської агресії. Підтримують нашу роботу і в Україні, і з партнерами щодо притягнення до відповідальності усіх російських воєнних злочинців та посилення санкцій проти Росії за війну. І це сьогодні дійсно сильний візит. Я вдячний і Марку особисто, і усьому народу Нідерландів за підтримку України. І вже підготували активну міжнародну роботу. На березень буде більш підтримки, готуємо нові безпекові угоди, будуть нові домовленості щодо зброї для наших воїнів. Ключове – те, що Росія повинна втрачати, а наша країна, наші партнери – відновлювати безпеку. Все для цього робимо. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні! Героям слава! Так, тут оновлене повідомлення, на жаль. В Одесі виявили вже 4-те тіло під завалами. Ну і уточнили, що серед загиблих хлопчик, якому було 3 роки. Ну так. Ой, кончені мразі, що тут говорити. Ніби Дивіться, рятувальна я операція триває. дякую, до речі, тим, хто дослухався до мене і поповнює фонд на ЗСУ. Я одразу хочу сказати, ми вчора говорили про це, що коли ми вам скажемо папа, то ви не розходьтеся, це звертання для глядачів. Тому що в кінці буде, ну він просто великий, в рамках етеру його показувати, ну напевно, буде неправильно. Величезний сюжет від Радіо Свобода про те, як відбуваються військові дії в Серебрянському лісі. От, я про це говорив вчора і ще раз сьогодні скажу, що ми його поставимо на сам кінець, тому не треба вимикати комп'ютера, просто подивіться, в яких умовах все відбувається. Просто, ну, я був вражений, хоча мене вразити, скажімо так, непросто. Так, що, давай тоді до цього. Пара-пара-пам, Тетяна Пришляк знову зникає. Ох уж цей інтернет в надвірній, не можуть нормально провести дроти чи що там, не знаю. А на Starlink надії нема, тому що Ілон Маск муділа за великим рахунком. Інформація, значить, наступна від Тетяни. Ще раз підкреслюю, що суботні етери у нас переважно Тетяна збирає. Дає мені трохи відпочити, про винищувачі НАТО, які перехопили російські літаки над Балтійським морем. Тут, звісно, ну, молодці, що перехопили.
французькі Міраж 2000 були підняті, значить, на перехоплення Су-30, бла-бла-бла. Транспортного літака. Повернулося тоді. Я так і Да, Ан-72. Ну, насправді такі історії, вони, ну, чесно кажучи, вони трапляються постійно. І це не так, щоб вже і новина дуже велика. От. Ну, добре, що вони контролюють ситуацію, щоб потім не було от це, чия ракета, там, що от це упала, безпілотників не було, ракета, можливо, українська, там, в Польщу падає. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Якби російські ракети не літали і російські літаки, то і не було б таких історій. А інколи хочеться, знаєш, Боже, я десь думав, там- що ми про зерно вже закінчили, але ні. Ця історія Ні, буде тривати. дивися, дивися, це важливо, тому що це, напевно, що реакція Євросоюзу на це все, значить, як вони хотіли бути протестувальником. І це так виглядає. Перевірки перевізників українського зерна. От, бо начебто фермери протестують проти імпорту зерна з України, тому на тлі протестів ЄС посилить перевірки домовленості під час імпорту зерна. Про це заявила єврокомісарка з транспорту Адіна Валеан. Цю повідомили Reuters. Вона нагадала, що фермери протестують по всій країні, зокрема, начебто через недобросовісну конкуренцію з боку України. От, і закриття кордонів ніколи не є гарніше кордонів із сусідом, який так потребує сполучення, де виконується правильно, проблем бути не повинно, і ми працюємо над посиленням реалізації. Ну, хай перевіряють. Це, знаєш, як історія про американське посольство, яке каже, так ми і так сидимо і перевіряємо все, що тільки можемо перевірити по зброї. Ми, каже, як яструби просто сидимо і жодних порушень не знайшли. Хай Євросоюз перевіряє якість. Зерно, воно зерно. Я як людина городська, я не знаю, що там. Ну, я розумію, там, що воно за певними технологіями вирощуються, там певні якісь, оця історія про якісь пестициди чи якісь хімдобрива, да, які використовуються під час вирощення зерна для чогось. Я знову таки, я городський, тому я не зовсім розуміюся на нюансах, але в принципі логіка присутня. Хай перевіряють, щастя, здоров'я. Єдине, що от я дуже сумніваюся, якщо вони скажуть, типа, українське зерно відповідає якості. А що польські фермери тоді будуть робити? От прям сказати, ну ладно, тоді ми розходимося. От я дуже сумніваюся, чесно кажучи, що саме так буде, тому що знову таки, і там, не знаю, подобається вам Володимир Зеленський, не подобається, він правильно сказав, що причина політична, а не економічна вообще в усій цій історії. Ну і як би все, кукусики. Так, я зрозумів, що я сьогодні буду за свою подругу з надвірної Тетяну, яка то є, то її нема. Тетяна Шрёдінгера. Вінні-Пухі. Ой, ладно, це Таня ще образиться. Так, значить, далі у нас текстова інформація озвучую ротом. Поки ви, до речі, поповнюєте наш фонд на ЗСУ, і можна там добити вже до 180 тисяч донейти на наш журналістський проєкт, тому що вуглика треба годувати. Так, ладно, цю тему я опущу. Треба годувати вуглика. І Мурфа теж, і Бориса, і Кокоса. Всіх котів треба годувати. Тому і ви старайтесь. І Боніту, боже, Боніта, моя зайка. Зараз буде прикольно, якщо Таня така, і Боніту, і пропала. Так і є.
Так, Танюха, я пропоную, якщо ти мене чуєш, перезапустити модем, просто поки модем. Блять, зараз мене, звісно, знищать. Роутер. Я просто людина, яка ще категоріями модема мислить. Вибачте. Все, повертаємося до інформаційного порядку денного. Повідомлення від головнокомандувача. Продовжує працювати Сирського, тепер зауважте. Продовжує працювати на Східному фронті. Протягом 3 днів цілком стало зрозуміло, чому у разі однакових показників укомплектування особливим складом, озброєнням та військовою технікою одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим ні. Насамперед, це залежить від командира бригади, рівня його підготовки, досвіду. Коротше, там інспекція відбувається, якщо говорити коротко, щоб я багато літер оце от не читав. Тому в окремій бригади, де є проблема з підготовкою штабу, мною відправлені групи фахівців для передачі досвіду та надання допомоги. За результатами заслуховування командирів бригад та їхніх заступників були прийняті, не прийняті, а ухвалені, пане Сирський, ну ладно, всі необхідні рішення по забезпеченню резервами, боєприпасами, БПЛА та іншим обладнанням. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, буду змушений приймати, ухвалювати кадрові рішення. Ну, от такі штуки відбуваються. Інспекція, напевно, це правильно. Я не знаю, я не військовий, я коментувати дій не буду. Єдине, що скажу, що відзначив Сирський військовослужбовців 54-ї окремої моторизованої бригади. От бачите, які влучним артилерійським вогнем у поєднанні з грамотним мінуванням знищили 2 колони бронетехніки противника. Це от туди історія до цифр, які ми вам озвучуємо, але треба розуміти, якою ціною вони даються. Також відзначив стійкість та мужність бійців 25-ї нашої бригади Січеславської та 47-ї в боях за Орлівку та Бердичі. Рішучість і сміливість воїнів 79-ї ОДШБ, десантно-штурмової бригади під час відбиття ворожих атак в районі Новомихайлівки. Ну, змінили керівництво починає інспекцію, якби от така інформація, яку я рефлексувати на неї я не буду, тому що хто я такий? Я сижу в квартирі і Дивіться. ще одна штука. Дивися. О, Хто це тут? привіт! Що це за зірка нова? Як тебе Давид. звати? Давид? Він правда, не Давид. чує. Він не чує? Він не чує, бо ти в навушниках. Скажи, тьотя, отпусти мене. Ні-ні. Понятно, прокинувся, очевидно, і незадоволений прокинувся. Так буває з дітьми. Тебе тепер взагалі не чути, тому що він притис мікрофон. Давайте подумаєш, що робити з Давидом, а ми покажемо цікавезний сюжет, насправді, від Deutsche Welle. Німецька хвиля, вашій увазі. Німецька хвиля зняла сюжет про те, як Україна виробляє власну зброю. Ви розумієте, що це важливо. Ми з вами всі розуміємо, що об'єми цього виробництва поки недостатні, але, давайте так, до 24 лютого 2022 року вони дорівнювали нулю. Але оці сюжети Deutsche Welle я люблю, тому дивимося. Така от штука. Друзі, чергова інформація, на жаль, сумна з Одеси. Повідомляють, що на рівні 1-го поверху під завалами виявлено тіло 4-го загиблого, і це 3-річний син Тимофій, якого втратив один з мешканців ураженого будинку.
дружину продовжують шукати рятувальники, але ми з вами розуміємо, що, скоріше за все, на жаль, вона також загинула. Такий от. Так, дивися, ще генпрокурор Косін повідомив, що зниклими безвісті вважають 12 людей, з них 4 дітей досі. О, да. Так, в мене наступна інформація про зраду. Значить, в СІЗО Івано-Франківська сидів бойовик. Сидів засуджений в Франківську за торгівлю людьми, полонений бойовик ДНР, утримання місць розпусти і виготовлення порнографії. Вийшов під заставу з СІЗО і втік в Донецьк, де знову, потрапивши за грати, вирішив мобілізуватися у народну міліцію ДНР. А потім здався військовослужбовцям ЗСУ в районі Красногорівки за програмою «Хочу жити». От така. Непроста доля людини, звісно. Я сподіваюся, що суд врахує всі фактори, як там, отягчаючі, я не знаю, як це українською це- сказати. Він же ж рецидивіст. Тобто він двічі Так. воював. Двічі воював проти України, крім того, ще й там в нього торгівля людьми, порнографія. Ну, одним словом, йому загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Яке там в нього майно? Мені здається, я не знаю, яке майно. Мені здається, що довічно це якраз буде гарна компенсація за діяльність цієї людини. Так, і ще одна інформація. Прикордонник, каже, що він з Львівщини, Кияшко, прізвище його, прикордонник з Львівщини. ДБР йому повідомило про підозру у держзраді, він перейшов на бік ворога. Під час щорічної відпустки в 23-му році він виїхав за межі України до Німеччини, начебто для відвідування дружини та дитини. З відпустки він не повернувся, а натомість виїхав на територію Російської Федерації, каже він, з Туреччини. Тут є відео, в принципі, але, Шоня, можна показати звук, щоб дивилися фотки, але він в програмі на Росії на українську терористичною. Ні, все ж таки не вийшло у Тані договорити. Там, Назвав владу. Так, Тетяна у нас з'являється періодично, і ми не зовсім можемо зрозуміти, що вона говорить, тому що інтернет лагає, ми з цим нічого поробити не можемо, перепрошуємо. От, така от історія, про прикордонника, який отримав підозру в держзраді. Є і такі, в принципі, що не дивно. Ще одна штука, ми з вами, так би мовити, завершуємо цей тиждень, сьогодні 2 березня, весна, березневі коти скоро почнуть, значить, очевидно, нявкати. І що зазначив очільник НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов, і тут мені чим це повідомлення сподобалося. Він, по-перше, відзначив, що вперше Україна пройшла зиму на своєму газі. А так можна було, да? От попередні всі 30 років виявляється, що і це під час війни, а не під час мирного стану. Тобто ми з вами розуміємо, привіт великий бабі з косой, нашій Дніпровській, що ми просто без російського газу помирали би, але під час війни ми вперше пройшли всю зиму на українському
газі. Я розумію нюанси, що давайте так, якщо бути ну, вже послідовним і чесним, що багато підприємств, там от Авдіївка, Коксахім, Маріуполь, багато підприємств, які, в принципі, пожирали цей газ просто в неймовірних кількостях, зараз не працює, але виявляється, що так можна було. От, якби наші от всі попередники, так би мовити, мали державницьку позицію і розуміли, що треба верифікувати постачання енергоджерел різних, і газу, там, і атомна енергетика, там теж страшні великі проблеми, що тільки російські, значить, от ці ТЕВ, блоки от підходять нашим атомним станціям. Насправді ні, але ну, це ж все розповідалося. Ну і от вам, здрасте, пожалуйста, будь ласка, так би мовити. Я Саша, що так. я тільки досиплю, тому що в нас тут газонафтовидобуток успішно знищували, починаючи ще за Кучми, першого Кучми, так, там ще Кучму клав початок. І газовики, Ну от. які вони тоді говорили, для польського населення нашого газу вистачає. А потреби величезних комбінатів, які приватизували олігархи, ну тоді хай вони. Так, от наступна новина мені не зовсім понятна. Пам'ятаєте історію із клопами в Парижі? Значить, Я ні. що клопи заполонили, бо ти тоді, як і я, в Парижі не було, коли там були клопи, що клопи заполонили готелі різні, там хостели і так далі. Ну, і що ви думали цією інформацією? Ну, і десь так якось, між іншим, з'являлися наративи з прибуттям українських біженців. От. І ось так, у Радіо Свобода заявив міністр із справ Європи Франції Жан-Ноель Барро, що страх перед клопами в Парижі минулої осені, який потрапив у заголовки газет, був штучно посилений російською дезінформацією. Його цитує агенція Reuters. Полеміка про клопів значною мірою була посилена акаунтами, пов'язаними з Кремлем, і вони навіть створили хибний зв'язок між прибуттям українських біженців і поширенням клопів. Ну і за останні 2 роки він зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення російські кібератаки і дезінформаційні кампанії посилилися. Ні, ну це ясно, понятно, страх перед клопанням. Просто після новин з Одеси або з будь-якого прифронтового міста ти такі читаєш і... Ну ладно. Ну для них все страшне, бачиш. І зерна бояться. Коли дрон тобі в квартиру залітає і вбиває дітей, а клопи, да, це проблема, це піздець проблема. Так, значить, далі йдемо. Давай будемо пришвидшуватися, бо інтернет у тебе все гірше і гірше, і чути через слово. Значить, рубрика «Новини з Бабанаріума». Я так розумію, що це баба Гіркіна написала, что «Друзья, я уже не знаю, как остановить этот беспредел». Продолжается нарушение прав Игоря Стрелкова со стороны администрации. Ему, понимаете, не позволяют 7 месяцев а не свиданку с Мирославой Регинской, прости господи. И заявления до суда не доходят. Вот такая форма давления на цього, значить, ну, героя від слова «хер». І просто в чергове мушу нагадати, що якщо ти народився на такій території, як Росія, то яким би ти її прихильником не був і як би ти не намагався стати героєм, ти тут спочатку і герой,
а потім ти упосліджене Навальний. чмо. Ну, а потім ти Навальний, да, хорошо. Хай буде так. Я думаю, тут, до речі, ситуація буде трошки інакша все-таки, бо ну, Гіркін в політиці не був. Ну, не знаю, кажу. Мені насправді насраті на того і на того, за великим рахунком. Ну, це ж просто історія про те, що ти борешся за руський мір. Ну і от руський мір приходить до тебе, не дає зустрічатися ні з ким, тримає в тюрмі і все. Я не знаю, чи допоможе це людям, які, ну, зрозуміти логіку подій. Людям, які виступають за руський мір, напевно, ні, але ну, це просто ще там, знаєте, можна галочку поставити, такий, а чи ж говорив, а чи ж казав про це ще всередині 2000-х, що всі викончені тварі мразі, і ваші ж вас будуть убивати. В принципі, як і було, тут я просто проведу аналогію, да, оці перші більшовички, які були в Радянському Союзі, вони ж просто рвали там душу вообще і тільняшку за більшовицьку владу, яка потім їх просто розстріляла в 30-х роках і все. Так що все йде по колу на цій території. Ну, хай вони пошвидшуються ж. Один одного перестріляють, і чим менше їх буде, тим краще. Так, дивися, Саша, рубрика Animal новини в нас такої ще не було. Ми говорили там про порятунок котів і псів, а у Львові на Левандівці відтелепували білого амура. Реанімували. Коротше, чувак зловив амура і згідно з правилами мав його 11-кілограмовий. 12-кілограмовий, точніше, 12 кг. Він зловив, і за правилами він мав його відпустити. Але взяв додому і 7 годин тримав вдома. Потім вирішив повернути. І амур ледве теплий, повернувся животом догори. І екоактивісти його реанімували. Ну, я ще такого не бачила. Тобто якісь робили масаж серця. Тут же ще нюанс в тому, що треба розуміти, що таке Левандівка, якась величезна риба, екоактивісти. Чувак з Левандівки забрав додому. Це все виглядає як дичина, звісно. Так. Так, а куди він його пустив? Слухай, а що там на Левандівці, озеро якесь є, чи що? Озеро яке в Дівці, от я не знаю, де, мені аж цікаво стало, так. От. Чувак зловив, тішився, ну, знав, що не можна його забирати, що треба відпустити. Сфотографувався, і через те, що він сфотографувався, знаєш, його швидко вичислили і казали, ні-ні-ні, давай вертай сюди. Ну, і через Дядя, 7 давай годин... верни рибу в екосистему. Ну, бачиш? А так не... Ой. Ну, коротше, Ну, це... із 12 Да. львівським білим амуром, 12 мовом все нормально. Це прикол. Це, звісно, такого ще не було. Ну, ми тоді продовжимо рубрику Animal от новиною про пелікана. Пелікана Тіну. Пеліканшу, як там правильно, з фемінітивами. Пеліканша Тіна. Пеліканка. А що, її можна... Пеліканка, хай буде так. Шунь, так, а там же відео, його можна фончиком просто показати. Да, знайомиться з новою родиною. Черкаський міський зоологічний парк. Вибачте, називається Рошен. Нагадує нам, що минулому році, в тому році, в Черкаській області дітки врятували пелікана, який відбився від зграї під час перельоту. Тобто Тіна відбилася від зграї, її знайшли діти, і от зараз вона, я так розумію, в цьому міському зоологічному парку Рошен знайомиться з новими оці, вон, бачите, там черті стоять, інші пелікани. Місні. Місні черкаські. Рошен. Ой. Рошенівські. Порохобот. Порохобот і пелікан.
Тіна Тіна така красива, така вільна птаха, а ці якісь дикуни на березі. Якісь стоять. такі, типу, ми тут на Черкащині стоїмо і будемо стояти на своїй землі, знаєш, черкаській. Що Тому що тут ми нічого іншого не розплавилося? знаємо. Так, і ще поранений песик в Вовчанську Ну на давай. Харківщині. Ти Давай. теж, Шуня, покажи. Скажу, що він жив в підвалі, разом з іншими покинутими тваринками ховався від обстрілів. Його господарі давно поїхали, і тваринами опікувались правоохоронці. І коли росіяни вкотре вдарили по Вовчанську, собака потрапив під обстріл і отримав відкритий перелом лапи. Працівники місцевої поліції не залишили Рудика у біді, відвезли до ветеринарної клініки. Песику надали медичну допомогу. Через серйозне поранення він залишиться поки що у клініці, а правоохоронці вже зв'язалися з його господаркою та підшукують йому дім. Так, друзі, такі от новини. Там знову-таки, хто захоче зробити зауваження, що ми сміємося на фоні новин з Одеси, але це називається емоційні гойдалки. Ми намагаємося вас інформаційно підтримати, тому що коли ми читаємо новини з Одеси, нам самим абсолютно не смішно, але треба, знаєте, кукуху тримати якось докупи. Тому є сумне, є трагічне, навіть так сьогодні можу сказати, є щось цікаве, життя воно багатогранне і відбувається по-різному. Є трагедії, знаєте, це як похорона і свадьби. Все йде Менше з поруч. тим, да, все йде поруч і іноді в одному місці, на жаль. На жаль, я думаю, що варто ще раз вам нагадати, що підтримувати Збройні Сили України – це супер надважливо в першу чергу. Біля Тані ви бачите QR-код, який працює і по завершенню етеру, тобто 24/7 ви це можете робити. Якщо у вас після цього залишається можливість, до речі, от ви добили до 180 тисяч, я вам дуже дякую. Якщо у вас залишається можливість підтримувати наш журналістський проєкт, то робіть це, ви взагалі супергерої. Між тими, хто задонейтить 100 або суму кратну 100 гривням, розігрується оцей літачок, який склеїв власними руцями Роман Скрипін, розфарбував, наклеїв всі наліпки. Тут на фотці ще нема, треба нову фотку зробити. Треба Аліні сказати. Так що така історія. Ми з Тетяною вам дякуємо, але я нагадую, що нікуди не розходьтеся, тому що зараз буде трошки величенький сюжет Радіо Свобода на 13 хвилиночок Серебрянського лісу, але він дуже крутий, тому його варто показати. Таня, дякую, всім па-па. Дякую. Бережіть Вибачайте себе, за цей за трабли зв'язком. Таке буває. Так, таке буває. Бережіть себе, наскільки це можливо, бо, звісно, ми з вами, як медійні особи, там от Брачук казав, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Я в 2 часа ночі не можу реагувати на сигнал повітряної тривоги, тому що я його не чую. Бережіть себе в силу тих можливостей, які у вас є, підтримуйте один одного, тому що ви бачите такі новини, що все може змінитися в 1 хвилину, в 1 секунду. Співчуття родичам загиблих. І мирних, і спокійних нам вихідних. Па-па. Обстріли – це буденність. Огонь! Постріл в прямому ефірі. Отлично. Укриття, хлопці, в укриття. 70-80 метров до позиции. Где-то отнялось, где-то добавилось. Единственное, что мы себе не позволяем, это большое количество быка. А що найважче на війні? Убивати. Это мы в этом клине стояли,
И у нас здесь получается выбитая, сам лес выбитый. А оттуда заходят по окопам. Мы их даже не видим в самый последний момент уже. Они появляются и все. Такими перебіжками треба добиратися з точки А в точку Б, оскільки в будь-яку секунду може прилетіти дрон чи прилетіти снаряд. Необхідно досить обережно йти. Бо доволі складна, непередбачувана ситуація. — 70-80 метров до п***ских позиций. Будете бутера? Ні, дякую. Руки вже не відмиваються. Ну, в принципі, як мінімум дезінфекція якась должна бути. Кузнець, що ти? Будемо щось робити сьогодні. Предлагаю там всередині усілити цю. А в таких умовах не складно жити? Ну як уже так 10-й день минає, так тяжковато стає. Навіть тяжко би там помитися хоча б помитися. Ну опять же підкупити колбаски до слідуючий заїзд. Чогось доброго, да і можна в принципі служити. Работаем, несем службу. Кажу, сядь, присядь, типа, блин, присів тут, блин, над головою, бах, есть, блин, контакт. Весело, короче, тут. Зато тут я сидел, тут как бахнуло в метре. Это капец. Уши заложило. Вот осколки полетели сюда, над головой, блин, нашей. Да что, капаемся глубже. Копаем Да, глубже. окапаемся, мешками залаживаем. Да. Тут дыма было так, что не продышать. Думали коли-небудь, що потрапити? Тут в Серебрянському лісі ситуація складна. Під ранок російська армія розпочала обстрілювати позиції. Для бійців тут це не новина. Чуєте? Така ситуація буденна. Говорять про те, що складніша ситуація більш далі на сусідніх позиціях. Обстріли – це буденність. Буває спокійно, буває неспокійно. Артилерію більшість накриває. Десь ближе до 9-ї, початок 10-ї, так вже вони просинаються, вже вони починають дивитись. Або насиплять, а ті от ветку теж. Да, насипе туди і все, уїжджає, а ми стоїмо ждемо. Ми, так сказати, розхльобуємося. Кожен день по-разному. В принципе, мы тут все равные. Живем блиндаж, окоп, иногда бывает там СПшки по боевым условиям. Ну, какие боевые условия? Пока мы стоим, смотрим друг на друга, перебрасываемся всем, чем только можно и нельзя. Единственное, что мы себе не позволяем, того позволяет. Это большое количество БК. У нас того, конечно, нет. Это большой-большой минус. Большое спасибо, конечно, Европе и Америке, что у них очень много проблем, и наши проблемы их так постольку-поскольку волнуют. Максимум для имиджа и страха о себе. Ну, потому что если бы они хотя бы за себя думали, и думали, если с нами что случится, то наши проблемы станут ихними проблемами.
наверное, как-то по-другому было бы. И БК хватало бы. Ситуация плавающая довольно. Приехали, было горячее, потом чуть затихло. Ну, вы же понимаете, где-то отнялось, где-то добавилось, поэтому если у нас отнялось, значит кому-то добавилось. Там работали, с горем пополам потеряли 2 роты. Ну, в общем-то, добили свои цели, утилизировались, ну, и все разбежались опять по местам. Ну, сейчас, да, немножко нагнетается ситуация, потому что у них ротация, опять же, придут борзые, матерые, заряженные в первую очередь чем? Потому что в любом случае, как и у нас, так и у них, на каждое подразделение выделяется какое-то определенное количество БК. Есть средства всевозможные, такие как и FPV-шки, и рэбы, и все остальное, все такие вот вещи. Естественно, будет довольно тяжело, но ничего, надо просто их поставить на место. Витягує, що на війні емоційно. Эмоционально? У каждого свое. Не знаю, как-то мысль за свою семью, за детей, за жену, за родных в первую очередь. Наверное, как-то более-менее отпускает. Даже это же не так, как на граждане, что там позвонил там другу, там, я тебе пожалуюсь, просто солью, знаешь, там грязь. Или давай там выпьем пивка, чтобы морально немножко припуститься, да. Нет. Просто поговорил, как там дела, что к чему, оно как-то так легче становится немножко. Ты понимаешь, зачем, почему ты здесь, ради чего, ради кого. Оно добавляет сил, мотивирует дальше работать. Нічні дрони підрозділу Національної гвардії Хартія якраз вишукують цілі. Переміщення російських військ не дозволяють їм переміщуватися і потім наносять вогневе ураження. В основному це аеророзвідка. Ну, чи складно, але звикаєш до місцевості. Коли ти вивчив маршрут, вивчив орієнтири, вивчив місцевість, тобі це дається дуже легко. Лихора 2 Так. Прицел 785, 785. Угол без змін. Як прийняв? Прицел 785. Один кабачок. Огонь. Постріл в прямому ефірі. Ожидай, ожидай. 2 беглым, огонь. Хорошо. Второй. Отлично. Пока в укриття, хлопцы, в укриття. На этих установках еще 2 беглым, огонь. Молоко, Безпечку и нижнюю, блин, где-то там, блин, отлично. Отлично. Все, красавцы, красавцы, в укриття. На данный момент я не вижу активности противника на тему того, чтобы нас они тут сильно там щемили. То есть было, скорее всего, прощупывание. В принципе, через 10 минут батальон показал свои зубы. И конкретно артиллерия, ГС, ну, то есть минометные батареи, минометные взвода, АГС, СПГ, то есть у нас все перекрыто. То есть и после этого активность упала в разы, просто в разы. Сейчас на данный момент мы вот реально ищем цели. То есть до этого цели не надо было находить, они и так были. Можна було вибирати. Вони штурмують, але поки що не наші позиції. Тому що поруч з нами стоїть полк Азов.
У них в основному всі сили туди йдуть. Тому що ми для них тут Не пріоритетна ціль. так. Ну, знаєте, як для наших було там поразити ЧВК Вагнер, так для них зараз поразити полк Азов. Коли йшли, не страшно було йти воювати? Только дураки не боятся. Конечно, всем страшно. Як ви побороли страх тоді? Кому суждено утопиться, тот не повесится. Суспільство устало или привыкло. Человек как таракан привыкает ко всему. На данный момент суспільство привыкло до войны. Им все сейчас суспільству самое главное выжить во время войны. Они увидели, как все, но очень многие наживаются на этой войне. И сейчас суспільство делает то же самое. Оно пытается выжить и хорошо выжить на этой войне. Мало кто хочет идти воевать, потому что есть ряд вопросов ко всем Збройным силам. И из-за этого, скорее всего, многие боятся тупо. Просто боятся. Потому что нет уверенности, что семьи, их семьи, государство поддержит и не забудет.